як є здоров'я і сила, то весь світ людині милий. Нащеплення, нащеплення! Ви чули? Шостий клас! Якщо треба, ідемо. Часу ми не маємо. Всі скоріше йдіть сюди, та й не буде вам біди. Лікар добре потрудився, слухав, горлечко дивився. А медична сестра набирає вже шприца, зробить щеплення. Ура! І радіє дітвора. Не страшні всі болячки, ні правець, ні кір, ні грип. Не лякають нас гарячки, голос зовсім не охрип. Будуть всі здорові діти і ніколи не хворіти. Щеплення ми скажем так, не захворієш, аж ніяк. Батьки, будьте небайдужі, до щеплення дітей своїх ведіть, щоб ми зростали сильні й дужі. Ми обираємо вас!